прививку. Ти мені вам треба мій коментар? Треба, кажи. Так що, що я трошки далі стояв, і мені здалося, що ти кажеш, що ти не видаляв це відео. Ні. Ну от вони, я вже от ми тільки що перевірили з людиною. Я сьогодні не заходив. Перший, ні, я написав Сергію і іншим людям, які написали, що відео видалене. Будь ласка, відео є. Ну, зразу тоді ж, коли я це побачив. Вчора ввечері реально були проблеми з заходом, можливо, перезавантаження, що багато людей ходило. Можливо, так, можливо. Ну, то сьогодні відео є. Є, вчора було. 61 тисяч переглядів на моєму тільки. Це означає, що я його не видаляв. Ну, я просто можу сказати, що те, що ми знімали це в прямому ефірі, ми не ховалися за тим, що, ну, скажімо так, напевно, люди, які 3 місяці були в Києві, які, ну, бачили ці всі події, вони чітко бачили, як проходили звільнення голів райдержадміністрації, інших органів державних, виконавчих. Вони проходили під дулами автоматів. Будемо говорити відверто. Ми прийшли без автоматів, без зброї. Моральним словом надавили, так надавили. Можливо, була якась штовханина, шарпанина. Емоційно не витримали нерви. Ну, зараз такий стан, що ні в кого ці, ну, якби, нерви не залізли. Да, це була помилка. Я вважаю, що не треба було так робити, наприклад. Але з іншого боку, Пантелеймонов не має бути керівником першого національного каналу. Тим паче, що він цей цілий рік, ну, при найжорсткіших умовах Януковича, при найбільшій цензурі, він виконував все, що йому казали, і не на камеру він сказав, що Пшонка, старший Янукович, не Пшонка, а Захарченко, старший Янукович, Чмир, йому давали вказівки. Він це сказав, але казав, що не буде цього казати на камеру, тому що його вб'ють. Відповідно, і навіть от вам, громадському, ви ж до нього дзвонили, його питали. Його хтось бив? Ні, не бив. Так, його пошарпали, ну, вибачте. Ну, зараз такий стан, що, ну, це злочинність реально. Так, да, треба було, щоб, можливо, Махніцький порушив проти нього справу, законно, там, і так далі. Але всі ми люди. Слушай, ти розумієш, така ситуація, класно, і Лещенко про це говорить, що тепер виходить, що, розумієш, депутати від «Свободи» і генеральний прокурор від «Свободи». І ні, що? Прокурор, ви побачили, прокурор, він зараз сам заявив, що він не є вже «Свободівцем», він склав мандат, тому що, ну, склав, призупинив членство партії, тому що не дозволяє закон. Він зараз є прокурор України, генеральний прокурор України. Не є він свободівцем. Тому він зараз порушив справу. Відповідно, прокуратура буде розглядати цю справу. Ну, тобто все, в принципі, в межах закону, так? Є, було, можливо, я не вважаю, наприклад, моя особиста точка зору, що я не бачу там складу кримінального правопорушення. Не бачу складу кримінального саме правопорушення. Так, це було емоційно, неправильно, невдалий момент, оскільки ми владами могли діяти іншими шляхами. Багато є дійсно аргументів, але, ну, знову ж таки, я вважаю, що все-таки військовий стан, і все-таки ми маємо перейматися іншими проблемами, ніж оця. Тут прокуратура дасть висновок цим діям. Якщо я це знімав, можливо, я теж, якщо суд вирішить прокуратура, що я є учасником злочину, в мене мандату немає. Я взагалі не займаю жодну там посаду державну. Тому, будь ласка, я можу, ну, я теж можу піти під суд. І все. Ти готовий? Ну, я готовий, ну, якщо дійсно тут вирішить, ну, так, треба, значить, буде. Але я вважаю, що тут, ну, можливо, адміністративне правопорушення. Адміністративне правопорушення – хуліганство. Але, знову ж таки, є певна межа, співмірність злочину. Пантелеймонов вчора і цілий рік вчиняв злочин. Чомусь, так, це наша команда, чомусь, його не зняли, що вже місяць прийшов, його не зняли. Ну так, я теж про це думаю, просто можна звільнити. І навіть ми це говорили. Я про це писав сотні разів у Фейсбуці, що мені не подобається, що це взагалі злочин. Показувати там того ж Аксьонова в прямому ефірі на Шостер Лайв на першому національному. Показувати, як анексію Криму в прямому ефірі, замість того, щоб пояснювати людям, люди, це злочин. Вони роблять злочин, Путін злочинить. Але не показують його в прямому ефірі. Не витримали нерви. Так сталося. Тепер, будь ласка, прокуратура вирішуйте, але, ну, якщо нас хочуть розіпнути, ну, значить, так і має бути. Дякую дуже. Дякую. Це був Олександр Оронець, член Всеукраїнського об'єднання «Свобода», власне, відео якого і стало предметом того, що сьогодні тут є пікет, тому що його стрім з Національної телекомпанії України, де зафіксовано, як декілька народних депутатів
від свободи змушують керівника антиклубу Талимонова написати заяву. Вчора це побачили. Ви, до речі, бачите, ми не застосувалися, ми прийшли сюди розвивати цю критику. Так, є справедливо, є не зовсім справедливо. Всі депутати, які були там, і я, прийшли сюди вислухати всю вашу критику. І все. Ми не ховаємося ні за чим, так як ховалися минулого.